Понад 1 350 500 людей у світі хворі на коронавірус. Померли майже 75 тисяч, одужали 285 тисяч. В Китаї вперше від початку пандемії за добу не зафіксували жодного нового випадку захворювання. А от у США нині найскладніше, тут десятки тисяч хворих в епіцентрі недуги Нью-Йорк. Натомість у Європі є певні ознаки полегшення ситуації. Коли закінчиться карантин, експерти пророкують початок червня, кінець липня. Але чи вдасться людству до цього часу приборкати лихо? «Ізоляційний вальс» – так називається ця композиція. Її написала 7-річна дівчинка Стеліос Керасідіс із Греції, композиторка-вундеркінд, лауреатка кількох міжнародних нагород. Це її спосіб підтримати людство у скрутний час. Привіт, друзі, я Стеліос. Я теж цими днями сиджу вдома. Давайте ще трохи потерпимо. Скоро ми зможемо вийти на вулицю та скупатися в морі. Я присвячу вам маленький шматочок себе. А це розграбований медичний склад в Іспанії, країні з найбільшою кількістю інфікованих в Європі. Інцидент стався в місті Сантьяго-де-Компостела. Вкрали 2 мільйони масок та інших медичних засобів. Загалом на 5 мільйонів євро. За попередніми даними, їх продали до Португалії. Поліція заарештувала бізнесмена, якого підозрюють у причетності до злочину. У Франції відзначають зниження рівня злочинності у зв'язку з карантином. Але й охочих порушувати його не бракує. За це вже оштрафували майже 500 000 людей. Тим часом епідемія в країні посилилася. Після тижневого уповільнення смертності кількість жертв за добу там знову суттєво зросла. Епідемія, що далека від закінчення, нині інтенсивність захворювань навпаки посилюється. Цифри свідчать, що нам доведеться пройти довгий шлях. А у Сполучених Штатах черги. І тепер не лише до супермаркетів і аптек. В масках і на безпечній відстані одне від одного люди стоять до центрів працевлаштування. Через епідемію в країні під скорочення тільки цього місяця потраплять 20 мільйонів людей. Сполучені Штати і надалі перші у списку за кількістю заражень COVID-19. Вже понад 368 тисяч, померли 11 тисяч, вилікувалися майже 20 тисяч. Найважче у Нью-Йорку, лікарні ледве витримують наплив пацієнтів. Помирає приблизно чверть усіх госпіталізованих. Місто порожнє, карантин продовжили до 29 квітня. Не знаю, чи кожен із нас після всього цього залишиться таким, як він був. Ця ситуація завдала багато моральних травм і медикам у шпиталях, і лікарям швидкої. Розумієте, коли ти бачиш усе це на власні очі, на передовій, вийти ментально неушкодженим – це виклик. Тим часом в американському аналітичному агентстві Boston Consulting Group після дослідження спрогнозували, коли закінчиться карантин у різних країнах. У більшості це станеться у червні-липні, зокрема в Італії, Іспанії, Німеччині, Сполучених Штатах і Франції. У Польщі, де карантин почався 24 березня, пік хвороби очікують наприкінці квітня. Карантин же знімуть за оптимістичним прогнозом на третій тиждень червня, за песимістичним – на початку липня. Україна у звіті американських дослідників не згадується. Наше Міністерство охорони здоров'я прогнозує пік захворюваності наступного тижня. Закінчення карантину очікують не раніше середини травня. Оксана Лотоцька, Факти ICTV.